Ось таку спеціальну запруду зробили на березі Бугу. Сюди збираються. Оця брудна вода, яку качають земснаряди. Звідси вже екскаваторами її вичерпують і висушують. Бачимо, там трішки вище по нижче по течії. Працює ще один земснаряд, ми зараз туди дійдемо. Зараз бачимо ось така чорна труба, прямо як мультику про крокодила Гену і про той завод, який забруднював річку.